Розбіркою у центрі Луцька на вулиці Лесі Українки до неповнолітньої чіплявся чоловік. Трапилося це близько 20:30 у вівторок 2 травня. Перехожі звернулися за допомогою до поліції. На місце події приїхали патрульні з роти тактико-оперативного реагування ТОР, а згодом і медики. На момент приїзду поліцейських порушника уже затримав батько дівчинки. Порушник поскаржився на стан здоров'я і його доставили до медичного закладу, де чоловіка оглянули лікарі. Стан його здоров'я був без зауважень. Громадянина доставили до Луцького районного управління поліції.